цей день хочеться побажати мирне небо над головою, якою ми прикладемо всі наші зусилля, і тільки перемога. Ми пишаємося сьогодні вами, нашими захисниками. Ми пишаємося тим, що сьогодні ви входите в п'ятірку найсильніших Збройних сил Європи. Вітаємо наших воїнів Днем Збройних сил України! Я щиро вдячний сьогодні всім, хто боронить нашу державу. Я хотів би висловити слова співчуття тих, кого сьогодні немає, хто віддав найдорожче за волю і незалежність, за те, щоб ми сьогодні могли спокійно працювати, народжувати дітей і жити в нашій Богом даній державі.